Вітаємо на 4К, це четвертий канал. І сьогодні ми назвемо програму «4 кандидати». Чому кандидати? А тому, що сьогодні будемо говорити про передвиборчі перегони. Виявляється, понад 65% потенційних виборців взагалі не читали або не знають програми своїх кандидатів, за кого вони збираються голосувати. Ну, слухай, а чого це тебе дивує насправді? Я просто не розумію. Та мене насправді нічого не дивує, тому що у нас завжди виборці голосують не розумом, а, ну, хотів інше слово сказати, але серцем. Ну, слухай, насправді от ми зараз можемо це обговорювати, сидячи з пивом, бо мені іноді таке враження, що так само і обирають наших кандидатів. От сидять з десь, пивом? Да, з пивом десь, ну, не обов'язково, з пивом, там можна і інші алкогольні напої. Сидять так люди так на кухні у себе і кажуть, за кого ти будеш голосувати чи ні? Ну, бо насправді, враховуючи, кого ми врешті обираємо, таке враження, що ми ну, або не думаємо, або це робимо після того, як дуже добре так попили. Мені здається, що ми завжди, от всю історію незалежності, ми обираємо кращих серед гірших. Це, знаєш, як називається? Какократія, коли обирають кращих серед гірших, насправді. Бо так воно і є. Я просто не розумію, чому ми так робимо. Ну, у нас же є досвід інших країн. Ми, в принципі, можемо подивитися, як роблять ті ж наші сусіди у Польщі. Ну, я, наприклад, голосував би за Ангелу Меркель, але вона не балотується тут, на жаль. Або за Макрона. Ти бачив ці бюлетні, коли там люди дописують, я там буду голосувати, ну ти міг би дописати там за Ангелу Меркель, а хтось там дописує за Термінатора. За Гаррі Поттера. За Гаррі Поттера, так. Чому? За Тома Круза. Чому ми, от знаєш, от насправді ми всі дуже розумні перед тим, як взагалі починаються вибори. А от коли вже не почалися, ми кажемо, ну знову ж таки перемогла гречка, або знову ж таки люди не думають, або не хочуть думати. І я не можу зрозуміти, чому вже скільки років, а і досі ми не навчилися голосувати головою. Ти коли останній раз був на виборах? Все, ти мене підловив. Ну, от... Я теж не пам'ятаю. І розумієш, але... ходять голосувати лише люди похилого віку, тому що вони дисципліновані. Але як вони ходять? Наприклад, підходить до мене на дільниці бабуся і каже, синку, ти ж розумний, ти ж красивий, за кого голосувати? І це такий український патерналізм. Тобто я їй маю дати відповідь, за кого голосувати, але потім вона може покласти на мене відповідальність за те, що от я сказав, наприклад, там голосуй за кандидата Б, наприклад. Так? А вона каже, ну це ж не я проголосувала, це ж ота от мені чоловік отой сказав проголосувати. А чи знаєш, так буває, коли людина приходить і питає у членів комісії, доченька, а скажи мені, будь ласка, де тут такий-то, такий-то? Тобто, або вона не бачить, або навіть навпаки. А скажи мені, за кого тут поставити там хрестик, наприклад? І знову ж повертаюся до свого питання. Насправді, якщо подивитися на цивілізовану, ну, так, умовно кажучи, країну, то там вже люди самі знають, вони читають програми, вони якимось чином вивчають, а ми цього не робимо, ми і досі голосуємо емоціями. Тобто або подобається, або ні. От ну, це, на твій погляд, це нормально? Звичайно, що ні. Це такий інфантилізм. Така, та, розумію, от вона, наприклад, красива, я за неї проголосую, тому що красива не може бути нерозумною. Чому? Ну, може бути, але не політик. Ага. Якщо вона, наприклад, все зробила, вона така гарна, там двічі була прем'єр-міністркою, молодець, молодець, тому проголосую. Треба дати жінці шанс. Або там іншому, наприклад, дати. Ну, тоді треба давати всім жінкам шанси. Треба зробити якийсь такий гендер правильний. Але це зовсім, знову ж таки, інша тема. До речі, навіть коли той чи інший кандидат переміг, він потім також починає скаржитися на українця. Бо його обрали, він став там, ну, умовно, там, або депутатом, або президентом. І на наступний ж день українці кажуть, все, той поганий. Тобто ми голосуємо за людину і потім навіть не даємо йому шансів для того, щоб показати свою роботу. Як тільки людина стає на посаду, будь-яку, неважливо, вона одразу для нас, я маю на увазі для нас, знаєш, для колективного українця, одразу стає поганою. І я не можу зрозуміти, чому це відбувається. Це я такий дитячий інфантилізм. Давай згадуємо 2005-й, переміг Майдан, Ющенко став президентом. Всі так видихнули, фух, ну тепер будемо жити краще. А потім так місяць, другий, третій, четвертий, п'ятий, і там якісь скандальчики почалися, щось те почалося, і всі так, так, щось ми не того вибрали. Не за того ми на Майдані стояли. Угу. І от мені здається, що от коли людина наобіцяла,
бандити будуть сидіти у тюрмах, там ні корупції, ну і багато-багато чого. А потім виявляється так, щось у нас жодного бандита в тюрмі немає, а потім там якось і корупція залишилася, а потім долар, наприклад, там по 27, а був, обіцяв вже ж по 12, якби і там і щось, і АТО у нас триває. І починаєш так рахувати, а нібито, от тоді ти думаєш вже розумом, а наступного разу я за кого буду голосувати. А у людей коротка пам'ять. Ну, слухай, ну, добре, якщо вже повертаючись до теми людини, яка зараз займає найвищу посаду в Україні, я маю на увазі президент, який сьогодні є президентом, давай згадаємо просто, коли його обирали, всі ж казали, да так, ми знаємо, що він олігарх, так, ми знаємо, що він має гроші, але принаймні він не буде красти. Згадай, ну так було. Ну так, як Кличка обирало теж, він ну, ж так. Відомий боксер, він не може красти. Накрав! Ну, тобто, спочатку ви не можете... Точніше, кажете, що він не буде красти, а потім кажете, він накрав. Що робити з цим електоратом? Давай про це запитаємо нашого гостя. Давай. Політолога Володимира Цибулька. І тут рояль в кущах. Дякую. Сідайте, будь ласка. От як вам така наша тема, знаєте, під пляшечку пива? Ну, чому люди? Виборця провокуєте тверезим не йти на дільницю. Знаєте, а, до речі, так була радянська традиція, коли люди йшли в буфет, там наливали. На вході, там вже буфет. І потім людина йшла така тепленька голосувати. І це нормально? Ну, тому що в бюлетені було одне прізвище в радянський час. І для того, щоб зробити свято радянській людині, треба було зробити йому якусь там пляшечку. Напікали котлет в тісті, пиріжків з горохом. Привозили пиво, яке не часто, угу. Там наліплювали етикетки мартовської замість жигульовської. І різні дефіцитні товари. Ну, шапки навіть продали. Угу. Потім хтось їх крав. Після виборів. Чому все, радянські часи залишилися у минулому, чому ми досі? Ну, знову ж, люди залишилися. Так, люди залишились ті самі. Ну, по-перше, авторитарна система відучає людину бути відповідальною за свою долю. Тобто вона пасажир на кораблі, і за неї капітан все вирішує. І ця, на жаль, недовіра в інструментарій виборчий, як ну, спосіб покращити свою долю, вона по інерції триває досі. Тобто люди просто віддають право вирішувати за себе? Люди, справа в тому, що розумієте, чому демократія, от я скажу, демократія – це ж щоденний референдум. Це один з французьких мислителів сказав. Обрати і відвернутися від своєї долі, делегувати після виборів свою, ну, вирішення своєї долі на 4-5 років – це українська традиція, але демократія цього не передбачає. За свої інтереси треба боротися щодня. Так от, я ж кажу, що наші люди, мені здається, просто плутають поняття. Делегувати повноваження і віддавати право вирішувати за себе свою долю. Ну, от мені здається, що саме так. Ну, ви згадали Майдан Помаранчевий і той ну, величезний кредит довіри, який отримав тоді і Ющенко, вся помаранчева команда. От тоді здавалося, що ну, нарешті обрані народом і вони будуть відповідальні перед народом. Угу. І ми забули про контроль щоденний над своїми політиками. В результаті отримали замість консолідованої влади, яка мала б справді привести до НАТО, до ЄС, вона привела до реваншу, на жаль, проросійських сил, які загальмували мінімум на 10 років наш поступ в ЄС і в НАТО. Причому, якщо знов-таки, знаєте, згадати, у 2004 році, коли, в принципі, пів України вийшло на Майдан, ми це знаємо, ніхто навіть уявити не міг, що вже за 2 роки Ющенка призначить прем'єр-міністром Януковича. Ну, тоді була своя логіка. Справа в тому, що в Ющенка особливого вибору не було. Адже індустріальна частина України, яка давала десь 25% ці ну, дві області, давали зразу 25% надходжень в валюті, вони вимагали ну, своєї частки влади.
В цьому певна логіка була, бо треба було вибудовувати якісь такі коаліційні команди, які, в принципі, щоб жодна з територій... Задовольняли рамках... всіх, ніби. Так, принаймні, щоб жодна з територій не відчувала ущемленою. Але ж ми побачили, коли Янукович прийшов потім до влади, і вся донецька команда, які централізовані транші пішли на інфраструктуру Донецька-Луганська, а вся Україна просто смоктала пальчика. Давайте все-таки повернемось до нинішнього менталітету виборців. Тобто, в принципі, ми пережили Майдан один, ми пережили Майдан інший, а все-таки бабусі досі підходять і кажуть, і питають, а за кого ж мені голосувати? Дивіться, ми після Майдану, нинішньо після Революції Гідності, маємо дещо іншу структуру суспільства. По-перше, виключені справді такі патерналістські залежні території, які дещо змінювали загальний баланс на загальнонаціональних виборах. Бо вони там взагалі... Я займався виборами, наприклад, в Криму, в Донецьку, Луганську, якраз у 2002 році з нашою країною. Там ніколи не було вільних виборів. І вони навіть уявити не могли, Донеччина, Луганщина, що там, що вони можуть своїм голосуванням щось зробити. Там вони ходили на дільниці, голосували, потім правильно підготовлені люди писали протоколи, і на тому все закінчувалось. Чому в них такий феодальний менталітет? Тому що вони знали, що вони через інструмент виборів нічого не досягнуть. Тому треба було, як курчата біля квочки, збиватись довкола свого феодала. І чим краще буде феодалу, і тобі тоді щось з барського стола. Легше дихати буде. Принаймні якісь правила поведінки. І в них був величезний страх. Насправді, дивіться, в чому логіка була оцього регіонівського реваншу? В тому, що частина України найбільш така консервативна, феодальна. В неї був величезний страх перед технологічними змінами. Вони втрачали робочі місця. Те, що виборець Трампа в Сполучених Штатах, який свого часу, оскільки машинобудування в масі своїй згорнулося і переїхало десь в Індонезію і Китай, лишилась велика кількість людей, які не перенавчилися, не освоїли нові професії, і в них страх перед життям. Вони... Будь-хто, хто запропонує їм повернення на заводи, які неможливо відновити, вони за того будуть... Тобто страх є такою рушійною силою виборчого процесу? Дивіться, є два мотиви, гіпермотиви поведінки людей на виборах. Це страх, перший, а другий – це помста. Особливо страшна помста за свій попередній вибір. У нас український виборець, як правило, помилявся на одних виборах, приходив на інші вибори, щоб помститись за свою помилку. І обирав ще гірше. І оцей ланцюг помст, він призвів, по суті, до негативного відбору. Знаєте, ми тему, яку сьогодні обрали, серце чи розум, чим голосують українці. І ми вже, в принципі, я думаю, ви можете погодитися, що українці й досі голосують емоційно. Тобто людина, я маю на увазі кандидат або політтехнолог, який зможе звернутися безпосередньо до емоцій людей, він, в принципі, у нього більш шансів перемогти або зробити перемогу тому, на кого він працює. Так? Тепер, чому я обмовився про різницю в структурі суспільній? Тому що в нас почалося формування об'єднаних територіальних громад. І це абсолютно інакший досвід. Тому що вибори в ОТГ – це, по суті, внутрішній контракт в громаді. І на ці вибори пішли якраз молоді люди, які раніше не вважали. Тобто ви думаєте, що в цьому сезоні будуть голосувати молоді? Оцей успіх контракту в рамках громади – він створює прецедент загальнонаціонального контракту політичного класу з виборцем. Але це ж громади і активна участь, і пасивна на виборах громади сформувала такі умови взаємоконтролю і договору. Значить, найуспішніші громади будуть формувати умови взаємоконтролю і договору
тепер у нас, якби, наприклад, першими були парламентські вибори, ми б цей механізм ще більше відшліфували. Але мені здається, що тут якраз, от дивіться, коли нас лякають, що буде гречка, так буде інший тип гречки. Який? Тому що громада може входити в контракт із кандидатом. Ну, але дорожчі, тобто дитячі садочки, дороги, школи. Це якраз інфраструктура. Але це ж саме, що люди хочуть насправді. Так, правильно, оце і є договірні відносини. Давайте ми... Just business. Тому, так, що, just business. Тому що за гречку одноразово давити ти не відповідаєш. Ти умови контракту виконані, правильно? Є невеличкий сюжет, який присвячений наступним виборам, які можуть бути. Ну, точніше, навіть не виборам, а опитування. Якщо б вибори були б от саме зараз президентські, то як би голосували б українці? Гриценко та Тимошенко виходять у другий тур президентських перегонів. Такі результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». За Юлією Тимошенко готові віддати майже 18% голосів. За лідера громадянської позиції Анатолія Гриценка можуть проголосувати майже 11% опитаних. За Юрія Бойка – 9%, за радикала Олега Ляшка – 8,5%. Чинний президент посідає лише п'яту сходинку електоральних вподобань. Володимир Зеленський та Святослав Вакарчук мають по 8% голосів. От ви сказали про мотиви на виборах. От тут, на вашу думку, чого більше? Страху чи бажання помститися? Ну, як правило, це все розподіляється в останні пару тижнів перед виборами. На старті приблизно збалансовано 50 на 50. Страх і помста, вони, ну, як мотиви основні. Тому що... Позитивістські всякі інструменти, вони на старті не працюють. От скільки не пропонуй позитивістську програму, чому, власне, от ви про емоційність говорили, чому в нас штаби кандидатів, окрім позитивної програми підсвітки власного кандидата, завжди створюють негативістські штаби для поборювання опонентів. Тобто чорний піар. Чорний це піар. Дуже так. Така важлива частина будь-якої кампанії. Так, та, лайнометна така рота, чи лайнометний батальйон, який там по всіх, починаючи від соцмережі, закінчуючи зупинки на сільські... Це ж, знову ж таки, це ми б'ємо на емоційну складову людини. На емоційну, так. Ну, справа в тому, що... Чому ми не думаємо, коли? От, ось про що ми зараз от питаємо вас, як політолога. Спроба великого контракту, вона, ну, завжди пророблялася. От, наприклад, свого часу реформний порядок, партія, це ще, ну, 20 років тому, вийшла на вибори з таким договором з виборцем. Але там, де много букв, починається катастрофа, тому що, ну, лампочки виборця інколи перегріваються. Чому в нас люди ніколи не задумуються над програмою, вони вірять тільки на слова кандидатам? Тому що це простіше персоніфікувати, ну, свої хотілки, свої уявні бажання, що людина хоче. А зараз, ну, от, наприклад, навіть в зрілих суспільствах ми подивилися, з яким мотивом голосують, за якими мотивами, наприклад, американські виборці, які голосували за Трампа. До речі, це також було емоційно? Так, от зрілі суспільства, британці – зріле суспільство. Зробили Брексіт собі? Так, тобто навіть стабільні політичні системи, вони завжди потребують якогось землетрусу. Ну, але Трамп обіцяв конкретні речі. До речі, навіть прихильники демократів за нього голосували. Чому? Тому що він каже: друзі, я заберу соціальні пільги, але дам вам робочі місця. Так, ну, і вони кажуть, насправді середній клас Сполучених Штатів стомився від Обамакер. Тобто вони заколупалися платити за ледацюг, які не могли за себе заплатити. І це людей страшно злило, тому що ідея Америки – це жити за засобами, на власно зароблені, а не годувати паразитів. Ну, працювати будуть всі. Так, але там ще персоналістський фактор, ну, саме Клінтон, вона просто забрехалася. Тобто, і то, подивіться, вона на 3 мільйони голосів більше зібрала. Тобто і Америка соціалістична до певної міри. На 3 мільйони голосів, якби не особливості виборної системи, то все нормально.
Далі платили. Ну, єдине, що Трамп справді відновлює робочі місця. Ми створили партію. Партія конспірологів України. Ні, навпаки. Пук, все, да, Пук, партія, да. Українських конспірологів. Да. Я не знаю, чи будемо ми висувати свого кандидата, до речі, в президент. У вас малий пук. Треба великий, да. Пук. Треба великий, да. Пук. Треба залучати. Є, ну, от, як в грецькій топоніміці є Мала Греція, є Велика Греція. От, малий пук – це Київ, а Біг Пук… Біг Пук. Так. О, Біг Пук. Біг Пук. Да, так буде називатися у нас республіканська партія. Але якщо ми будемо зараз висувати кандидат, наприклад, Михайло у нас піде в президенти. Ну, а ми, якщо, а що, треба, комусь треба цим займатися? А я так і буду. Ти сірий кардинал. Ну, друзі, так і буду, я буду прем'єр-міністром. Підключаюся політтехнологом. У нас немає статуса віце-президента. Угу, але треба зробити. Так, давайте, йдіть на пару. Хтось все, президент, зрозуміло. Хтось віце-президент. Будемо міняти конституцію. Давайте так. В політиці немає статі. Хто зверху, то і хлопчик. Добре. Так от, до чого я веду? Що якщо ми зараз зробимо дуже-дуже таку розумну програму партії, нашу передвиборчу програму партії, кандидата в президенти і все інше, і ми напишемо такий величезний... Пункт перший. Який? Забрати все і поділити порівну. Це ж знову ж таки емоційно. Ну, ви ж обратися хочете? Ні, я хочу, щоб ми голосували, щоб люди проголосували нас не тому, що ми такі красиві, бо це насправді правда, а тому, що ми ще й розумні. Розумієте? І тому от я хочу написати. Тоді маленькими буквами поділить порівну на двох. Це тобто, нас, здається, Нестора тобто, Махна. Ви, як політехнолог, кажете, навіть не беріться за таку непід'ємну роботу, як роз'яснити людям, чому, що треба зробити, аби жити краще. По пунктах. Дивіться, просто часу для проростання вашої партійної інфраструктури, Big Пук, Small Пук, в глибини, в громади. Часу нема. Тому вам треба блискуча ідея, яка вчитується з першої хвилини, ловиться з одного гасла. От, наприклад, з вірою в серці, з надією в починці. Ви про сестер Савченко? Так, ну вже, щоб ви не робили. Вже в печінці, вона вже в печінці, ну слухай. Ну окей, треба, от до речі, з ідеями якось у нас не креативно, я маю на увазі зараз всіх українських політологів, політтехнологів. Друзі, ні, з ідеями у нас все прекрасно, навіть піратська партія, і не одна, здається, вже існує. Ну, розкажу, що таке піратська партія. Піратська партія за доступність ну, комп'ютерного продукту всім. Тобто є країни, які в стані платити авторські права. Тобто, якщо щось потрапило в інтернет, то це вже належить всім. Так. Угу. Тому в цьому сенсі, ну, уявіть собі, піратські партії, до речі, парламентські в кількох країнах по Європі. Ну вони соціалістичні до певної міри. От, дивіться, в нас хорошої лівацької ідеї нема. Всяких, ну, лівих дурнів повно, а якусь правильну ліву альтернативу, таку інтелектуалізовану, може б це і спрацювало. Тобто ви все ж таки думаєте, що якщо зробити інтелектуалізовано, як ви кажете, з інтелектом, то це може до людей якось так, вони можуть це зрозуміти? Ну, бо зараз ми кажемо, що ні, вони нічого не зрозуміють. Ну, виборець ведеться, звичайно, на всякі майнові фішки. Що... І буде вам щастя долар в 10 тисяч. Ні, буде вам щастя в 10 тисяч гривень пенсії. Або і буде вам щастя в мінімум зарплати 25 тисяч гривень. Ну, до речі, я жодного не бачив борда, от, наприклад, там долар по 12, обіцяю, наприклад, там, до 2019-го долар по 12. Просто якісь от гасло там нова конституція, там нове життя. А, ну це зростаємо. З новим, ну, таке личко не нове, правда, таке поношене трохи, але що прикольно, от чому я вам казав, що яскраве гасло? Тому що ніхто із політиків не наважується розшифровувати свій слоган, з яким він пробує йти. Бо коли він починає це розшифровувати, народ починає ржати. Тому що, ну, рівень інтелекту пояснювальника раптом починає збоїти. А має бути як, наприклад? Знаєте, долар по 12, наприклад. Так, і пояснити звідки. І під це гасло має бути такий талмуд з документами? Ні, ну, 10 речень, чому так. Хоча, звичайно, ніхто не повірить, тому що економічні закони, вони... От знову ж таки, так. Якщо написати це все правильно, з економічних законів, щоб все було прописано, як, ну, просто як вчить наука, і, в принципі, це може бути правдою, не повірять. А якщо поясню, чому. А якщо сказати долар по 12 простий, причому сказати,
сказати, так дуже грамотно, емоційно, знаєте, вже використовують, щоб навіть Станіславський повірив, тоді повірять. Ні, ну, дивіться, зараз більшість, ну, що таке епоха постправди? Це відповідна емоція в подачі будь-якої хіні. Якщо емоція правильна, ніхто не задумується над змістом. О, блін, точно, як же це? Це сприймається як факт. Далі, ми ж, ну, в нас така флеш-свідомість, вона проблискова, м'яко кажучи. І люди дуже зайняті, їм не під силу аналізувати, особливо потік новинний. Тому можна мозги так спотворити людині. Ну, ми бачимо Російську Федерацію по сусідству. Ну, так. І рівень спотвореності мізків... Є де вчитися. Ну, це просто... Ну, тотальна дебілізація. Це... Тобто, наприклад, якщо зараз повісити гасло «долар по 12», а через пару років, наприклад, мене як президента запитають, ну ви ж писали «долар по 12», угу. Я ж кажу, ну я ж не написав, що гривень. «Долар по 12 форентів», наприклад. Наприклад. Да? Ну і все. От дивіться, зараз якраз «долар по 12 форентів». Все. Угу. Які питання до мене? Жодних. Мені все це нагадало анекдот, там де Чукча... Не писать. Чукча не читатель, Чукча писатель. Тобто у нас так само. Всі самі я пишуть. Потім прочитаю якось. Ну, дивіться, в принципі, програма кандидата для людей – це його CV, ну, біографія. Достатньо розуміти, ну, історію життєвого успіху, адже людина, яка кандидує в президенти, вона, ну, вона вважає, що в неї є якийсь такий гіпердосвід, з яким вона може заходити на вибори. Ну, але роки в колонії у Януковича це ж йому не завадило стати президентом. Це теж університет. До речі, знаєте, що прикольно? Що от ми сприймаємо дисидентство, антирадянщину як героїзм, справжній певно, героїзм і справжню антирадянщину. А кримінал як антирадянщину не сприймаємо. А кримінал насправді, тому що кримінал в багатьох територіях був союзником комуністів в управлінні території. Ну, а до речі, цікава історія, якщо згадати, то, наскільки я пам'ятаю, певним чином хотів от сказати, що тоді він сидів за свої ідеї, він таким чином боровся з радянською владою. Ну, насправді кримінал був, ну, до певної міри антирадянщиком, але згадаємо, на всіх зонах, сучі зони, так звані зеки, кримінальники завжди були інструментом терору проти політичних. Слухайте, знаєте, от... Ми ж, у нас все ж таки програма там має таку деяку конспірологічну складову, то от. Якщо зараз подивитися, то особисто може скластися таке враження, що наша влада, ну неважливо, хто зараз при владі, взагалі не важливо. Просто вся влада, вона зацікавлена у тому, щоб люди обирали саме, як ми кажемо, серцем, а не розумом. Бо тоді вони вміють і можуть керувати цим процесом і взагалі електоратними Андрій, людьми. От ви насправді цим опитуванням підняли дуже важливий пласт, про який треба говорити. Бо є країни, в яких за невиконання передвиборчих програм передбачається кримінальна відповідальність. О, а у нас не хочуть. Є країни, в яких є виборчий ценз, в яких право виборів позбавлені ті, хто живе з бюджетних коштів. Обирати мають право тільки платники податків, які платять бюджет, а не користуються з бюджету. От тому нам, до речі, ну, на початку нашої української демократії такі ідеї про, ну, певне ветування участі в виборах або ценз виборчий були, але наші європейські друзі нам натякнули тільки все загальне виборче право, тільки все загальне. Але, ну, через це вони питають, що ж ви так не провете з цим совком так довго? Та тому, що люди... Вони як вагончики на рейках, ну, після авторитарного суспільства. А у Польщі в них так само було все. А якщо взяти навіть, ну, східну Прибалтику. Прибалтику, так. Друзі, ще, ну, президент Коснєвський, хочу нагадати, він же висуванець лівих. І ліві, ну, там були ще більш проросійські, наприклад, соціалісти, які зовсім навіть на газових темах сиділи, як в нас. Там, тому от, Польща, Словаччина. А Угорщина, вони прив'язані через політичний клас до Росії далі. Через гроші, через схеми. Через гроші, через схеми, через, ну, такі секторальні бізнеси.
То давайте ми, от я просто знову ж таки хочу повернутися до нашої теми. Якщо ви кажете, що навіть розвинуті демократії типу Штатів, типу Великої Британії, вони іноді так само голосують емоційно, то як нам вберегтися, як нам тут треба зробити? Чи ми нічого насправді не зможемо зробити? Є таке благословенне слово «легітимність», що означає визнання результатів всіма прошарками, стратами суспільними. Ага. Тобто, навіть якщо вони проти голосували. Да, навіть якщо вони голосували, тобто легітимність – це визнання результату. Тому ми повинні, перше, в умовах зовнішньої агресії і наміру Росії втрутитися в виборчу кампанію, ми повинні все-таки повносити такі жорсткі однозначні правки в виборче законодавство, де будь-яке фінансування з-за кордону зразу позбавляло право продовжити виборчу кампанію будь-якому кандидату. Цікаво, згадала дуже вчасно Росію. А що, якщо це Росія зацікавлена у тому, щоб в Україні не народився нормальний виборець? Ну, і вони стільки років тому, робили все для того, щоб... Українського успіху руйнує авторитарну систему Росії. Ну, це ж... Тобто це така правдива конспірологічна версія. Це перше. А друге, доки тут є схематоз виборчий, доти можна через всякі корупційні оборудки, через підкуп виборців... Що таке схематоз? Схематоз? Це як хвороба звучить. Це хвороба. Тобто це використання всіляких схем підкупу виборця, які можуть продавити, ну, скажімо, антиукраїнських, навіть, ну, антидержавників у політику. Тому тут треба дуже важливо в умовах агресії, ми провели в умовах агресії дві повноцінних кампанії. Президентську, парламентську. Потім місцеві були. Місцеві вже за зміненим законодавством. І, до речі, це змінене законодавство дозволило уникнути війни на кожній виборчій дільниці. Тому що місцеві вибори були за мажоритарною основою, раніше проводили. Зараз це така зв'язана схема, закон Денисенка-Попова, який суб'єктами висування зробив партії, а не фізичну особу. Самовисування неможливе на цих місцевих виборах. І тому, бо ми б отримали за кожну мерську посаду, за кожну посаду кандидата свій фронт, свою маленьку війну, уявіть собі. Угу. А так, це тільки війна партійних структур. Якщо повернутися до виборців і от ідей кандидатів, от як давайте згадаємо там Ляшка, який цілував землю, Литвина, який плакав землю, він цілував, можливо, знову трохи... на емоційне начало. Так, на емоційне. От що має зараз зробити там будь-який кандидат, от такого, можемо, до речі, зараз підказати їм. От щоб який молодець там, давайте згадаємо ту саму Росію, там Путін у нас на винищувачі літав, Лукашенко на комбайні їздив. Ну, Ляшко цілував коров. І землю. У нас є кандидати в президенти, які військові за освітою, а в бік фронту навіть не подивились за всі роки війни. Тому порад прямих в нашій ситуації немає. Знаєте, тому, що... якщо вже згадати цього кандидата, я не можу згадати дуже одну цікаву історію. Дивіться, от ви з одного боку кажете, що є кандидат, який не мають, точніше, маючи військову освіту, не був на фронті, а з іншого боку, цей самий кандидат, я пригадую, як він просто постив у себе в Фейсбуці котиків або собачок, це було таке там 3-4 роки тому, і у нього там було більше лайків і репостів, ніж коли там хтось викладав серйозну концепцію розвитку країни. Тобто, знову ж таки, у нас повторюється емоційна складова з одного боку, а з іншого боку, зараз мова про те, як баланс нам зробити між емоційною та головою, між серцем та розумом. Ну, чому я сказав про дуже важливу роль громад? Бо одні громади будуть, громади невдахи будуть мстити, тому що в них не знайшлося ні мізків, ні... Український серіал «Месники». Так, «Месники». Лайномесники. Онлайномесники. Онлайн. То що, у нас нема шансів? Є шанси. Ні, ну, шанси. У нас ні. А у нас партія великий пук. Ваша партія, мусить підтягнути хороших політтехнологів. Ну, добре, ви у нас вже є. Так, добре. Скільки коштуєте? П'ять місяців. Менше, ніж Манафорт.
П'ять місць перші п'ятірці. Все, ви вже перемогли. Ви наш кандидат. Зважаючи на те, що у нас список абсолютно вільний. Да. Ну, ми кастинг будемо проводити. Ми не будемо праймеріс, тому що це фігня. А кастинг, де поприходять такі, ну, перша п'ятірка. З п'ятіркою. А ще такі питання. Менше п'ятого розміру. А кандидат має все ж таки бути розумним чи красивим? По-перше, українське виборче законодавство передбачає квотність. От, наприклад, є така партія «Самопоміч», яка отримує додатковий гонорар з бюджету за виконану квоту жіночого представництва. Вони отримують додатковий гонорар за те, що взяли жінок у список? Так. Геніально. Так. Це схема, слухай. Українське кастинг. Законодавство. Ви казали про кастинг. Треба так, робити я кастинг. Казав, п'ятірка – це… Перша п'ятірка з п'ятіркою. Перша п'ятірка – правильно. Михайло зрозумів все правильно. Перша п'ятірка. Перша п'ятірка. Дуже цікава думка. Так, вже. І слоган такий, гасло. Грудьми захистимо країну. Добре. Геніальний, я вважаю. Геніально. Ну, є ще інші привабливі частини тіла. Я думаю, що це однобокість певна. Да. Нетолерант. Так, ну тим більше, там буде інше таке, і внизу борда буде написано такими маленькими літерами «Наші тили прикриті». Все ж таки, я хочу до грошей повернутися. Цікава схема, а чому ніхто, окрім «Самопомочі», до цього не додумався? Ну, тому що трошки так зверхньо поставилися до виконання квот в преформованій списку. А, до речі, цікаво, от правда, що от чоловіки, наприклад, обирають жінок, а жінки – гарний чоловік, красива краватка, піджак, ну, і обирають чоловіків? Насправді, жінки невдахи, ну, як кажучи, лузерки, ну, це неправильно, мабуть, так називати. Але вони голосували за одну, з їх точки зору, вдаху і не лузерку. Тому що це була їх помста, це їхній мотив. Хоч одна із наших да прорвалась, називається. Тому в цьому сенсі, ну, треба... Тобто жінки також бувають сексистськими. Так само дивіться, як голосували за Януковича. Такий видний мужчина, хороший, високий такий. Керівник гаража. Ну, так. Ну, колишній. Видний, пальто, шапка, все це нормально. Є. Так, все при ньому. Тому мотив візуальний, ну, знаєте, він невизначальний насправді. Слухайте, а що буде, коли одного разу, наприклад, наші кандидати почнуть вкладати гроші не в свій імідж, не в те, які вони красиві, а дійсно в програми свої? Тобто будуть наймати не політтехнологів, а, скажімо, економістів, юристів? У нас, до речі, гладко вичесаний вибрати із червоною кроваткою постійно, по-моєму, тільки Ляшко і Литвин. Ну, там в силу посади деякі, звичайно, але більшість наших політиків, вони в першу чергу функціональні. Тобто, скільки підколок було, що президента там підім'ятий піджак, чи що. Ну, він бізнесмен, він має історію бізнесового успіху, де треба було працювати 20 годин на добу, а не доглядати за піджаком, як він... І 4 години просувати свій піджак. Ну, так. Тому це різні типи поведінки. Але мені здається, що світ вже дуже не ведеться на кіноактор, на голівудські посмішки. Трамп, дивіться, червона краватка, красива зачіска. Дорога зачіска. Дорога зачіска. Рука дуже дружина модель. Це ж, до речі, все голівудські ці постановки. Ви дивіться, як Трамп, до речі, не сам. Бо Трамп з його зачіскою – це такий персонаж вже. Це суспільний персонаж. Так і Болтон теж, ну, член його радник з безпеки. Це ж теж персонаж. Він же ж теж у мультиках фігурує як персонаж. І зачіска Болтона така сама. Хоча, ну, з точки зору нормальних європейців, це два рагулі такі. Все ж таки, от знаєте, вже треба так ось наші посиденьки так якось завершувати. Хотілося б... Так ми тільки почали. Так, це добре. Так завжди, і буває. От тільки-тільки починаєш там, налив там собі. Ну, а потім... Бац, і все, вечір закінчився. Це хороший коньяк. Навіть от пиво це за час нашої бесіди, воно зміцнилось на 4 градуси. Це означає, що шанс партії ПУК
А інвестор нашої партії буде п'ятизірковий кольєр. Наші рейтинги зростають. Ми сидимо, а рейтинги зростають. Пропоную зірки ввести і на позначення пива. Ми будемо перша партія, яка введе ідею кількозірковості пива. Так. Геніально. Тож, перше, у мене таке враження, що ми поки що не змінилися. Тобто український виборець, він і далі буде голосувати... Тому що децентралізація і створення об'єднаних територіальних громад змінило суспільство. Ставлення на місцях. Перше. А друге, на горі. А от дивіться, в нас як змінилися суспільні пріоритети. У нас з'явились дві, по-перше, нові інститути антикорупційні, які користуються довірою в суспільстві. Вага церкви тільки зміцнилася, вона, ну, рівень довіри до церкви як інституції, незалежно від патріархії, тільки зміцнилася. І є два прошарки, які вплинуть на остаточний вибір українців. Це волонтери і військові, ветерани військові. Тобто наступним президентом стане волонтер, який був військовим, потім пішов працювати в антикорупційний суд або в НАБУ, і ще має... Червоною краваткою. І має сан священника. Ні, трошки не так. Тим, кого той, кого своїм військові захочуть бачити головнокомандувачем, волонтери своїм партнером, а священники, теж своїм партнером. Певним чином, така Велика Британія, коли там королева і голова англіканської церкви. Ні, тут якраз церква одноразово прикладеться до виборів, щоб отримати максимальну дистанцію на майбутнє від держави. Ну, знаєте, насправді завжди хочеться обирати серед двох зайців того, який покрупніше, правильно? Крупнішого зайця, але нам... Ні, як правило, хапають того, якого легше хапають. Або нам і далі доводиться вибирати серед двох зол найменше. Ну, це ти зараз про другий тур, да? коли вже два зайця буде. Там. Але я вважаю, що натяк на зло не таке вже й зло, тому що ми за 4 роки, що минули, отримали зовсім іншу країну. Ну тоді я думаю, що нам... Тому що так. Інший виборець. Угу. Інший виборець. Я все-таки вважаю, що якою б ця генна чи постімперська пам'ять не була руйнівною, але люди хочуть кращого і вони будуть голосувати. Тоді за виборця? Ні, давайте так. За що? У мене от є тост. Давай. Якщо пан Володимир сказав, що у нас, тобто, наприклад, там Трамп, голівудський персонаж, у нас же ж теж багато є голівудських персонажів, давайте вип'ємо за хеппі-енд. Тому що в кожному нормальному голівудському, навіть вестерні, хорорі, має бути хеппі-енд. Є хеппі-енд, але в українському варіанті це хеппенінг без кінця. Добре. За хеппенінг. Саме так. Це була 4К, програма на 4-му каналі. З вами був Михайло Шаманов. Андрій Бугаров. І мене не було. Було. І Володимир Цибулько.